16 січня в Одесі мешканці 7 вулиць залишаться без світла. Про це повідомляють у ДТЕК Одеські електромережі. Через плановий ремонт електромереж знеструмлять вулиці Малиновського та Київського районів. Зокрема, вулицю Богдана Хмельницького, лейтенанта Шміта, Малу Арнаутську та М'ясоїдівську. Там світло не буде переважно з опів на 9 ранку і до 19 години. Весь перелік адрес можна переглянути в мобільному додатку Blackout або на сайті ДТЕК Одеські електромережі. На Хаджибейській дорозі загорілися поля фільтрації. Займання сталося 14 січня близько 18 години вечора. Вогонь охопив очерет та сміття на площі 3000 квадратних метрів. Рятувальникам знадобилася майже година, аби локалізувати, а потім повністю загасити полум'я. Обійшлося без постраждалих. Наразі фахівці з'ясовують, що стало причиною пожежі та які збитки вона нанесла. Ще одна пожежа сталася неподалік об'їзної дороги на вулиці 49-та лінія. Там вогонь охопив житловий будинок. Пожежа швидко розповсюджувалась, тож вогнеборцям довелося діяти оперативно. Проте, аби впоратися із полум'ям, знадобилося близько 2 годин. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій змогли локалізувати пожежу до того, як вона охопила сусідні будинки. Обійшлося без постраждалих. Тепер фахівці встановлюють причину та збитки від пожежі. На вулиці Паустовського вантажівка насмерть збила жінку. Вона йшла по пішохідному переходу, що на розі проспекту Добровольського. Від удару жінка загинула на місці, а водій втік. Після повідомлення про подію правоохоронці одразу передали орієнтування на його автомобіль. Його разом з кермувальником трохи пізніше розшукали аж у селі Косівка Березівського району. Наразі правоохоронці перевіряють водія на вміст алкоголю в крові та проводять додаткові експертизи. За скоєним чоловіку загрожує до 8 років за ґратами. На київській трасі зіткнулися 2 легковика. Автомобіль «Мерседес» влетів у зустрічну «Кія», коли та намагалася повернути ліворуч. Від удару «Мерседес» відкинула на проїжджаючі повз автівки та прибила до відбійника. Жінка, яка була за кермом, загинула на місці. Після аварії дівчину намагалися дістати з автомобіля свідки події, але відчинити двері так і не змогли. Тіло з автівки вирізали вже спецінструментами рятувальники. За інформацією ЗМІ, загиблою виявилася дружина футболіста Луганської «Зорі» Олега Данченка. Наразі поліція розслідує цю подію. І ще одна аварія сталася на вулиці Церковній. Водій вантажівки, рухаючись заднім ходом, наїхав на 65-річну одеситку, яка стояла на тротуарі. Через отримані травми жінка загинула у кареті швидкої допомоги. Кермувальника затримали копи. Після розслідування події йому може загрожувати до 8 років в'язниці. У Подільському районі 37-річний чоловік підпалив себе під будівлею територіального підрозділу поліції. Він приїхав на місце, облив себе горючу сумішю та кинув запальничку. Чоловіка охопило полум'ям, гасили його з вогнегасника працівники охоронної фірми, що проїжджали поруч. Наразі чоловік перебуває у лікарні. За інформацією ЗМІ, таким чином житель Куяльницької об'єднаної територіальної громади протестував проти справи за незаконне поводження зі зброєю, яку порушили проти нього. Наразі правоохоронці вивчають всі обставини. І до оновленої коронавірусної статистики. За останні 24 години в нашому регіоні зареєстрували майже 500 позитивних тестів на ковід. Через ускладнення спричинені хворобу з життя пішли 6 осіб. І 500 мешканців Одещини одужали. Такі дані наводить Міністерство охорони здоров'я України. Тим часом по всій країні медики зафіксували 10,5 тисяч нових випадків захворювання на коронавірус. Більше 100 осіб померли та 6 тисяч подолали хворобу. Самбо для поліцейських в Одесі. Пройшли змагання із спортивного самбо серед підрозділів Національної поліції. В них взяли участь 7 збірних команд. Понад 500 поліцейських протистояли противнику без застосування зброї у 7 вагових категоріях. Перше місце посіли представники батальйону поліції особливого призначення. В трійку лідерів також увійшли збірні Одеського районного управління поліції №1 та Подільського районного управління поліції. Переможців нагородили кубками, дипломами та грамотами. Додам, що збірна батальйону поліції особливого призначення перемагає в цих змаганнях вже 2-й рік поспіль.
На паромній переправі поблизу міста Чорноморськ оселилися зграї лебедів та качок. Вони прилетіли до цих місць на зимування. Місцеві мешканці та одесити полюбили приїжджати сюди, аби погодувати птахів та зробити світлини. Кореспондент Одеса.Лайв Дмитро Тельпіс також вирішив відвідати паромну переправу. Що він там побачив та кого годував? Дивіться далі. Традиційно у вихідні взимку приїжджають купа людей із Одеси і з Чорноморська сюди на переправу неподалік Сухого лиману, аби покормити лебедів-шипунів. Адже вони прилітають сюди саме взимку. Температура тут відносно велика, не холодно, лиман не замерзає, тому таке місце для зимування вони обирають саме неподалік Одеси і Чорноморська. Звичайно, одесити і чорноморці приїжджають, аби їх покормити, але найважливіше це те, чим їх можна кормити. Все ж таки біологи забороняють годувати лебедів хлібом, тому що багато хлібу їм не можна, а якщо ви думаєте, що ви дасте трошки, то усі так думають, краще хліба не давати. Неподалік можна придбати спеціальний пресований корм, або ж, якщо не хочете цього робити, можна підготувати вдома моркву, овочі, фрукти, пшено, усе це лебеді люблять і усе це їм можна. Власне, як бачите, вони припливають дуже близько до берега і можна зробити неймовірні фотографії. Лебеді, бачите, дуже дружні, вони не щіпаються, але окрім лебедів, тут чимало чайок. Вони вже вивчили це місце, вони, звичайно, тут увесь рік, але вони вивчили місце, що приїжджають сюди лебедів годувати, і вони навіть на льоту намагаються спіймати їжу, яку їм кидають, і їм це вдається. Але окрім чайок і лебедів-шипунів, сюди, звичайно, прилітають чимало інших лебедів, інших видів, але, звичайно, левова частка цих лебедів – це, звичайно, шипуни, які прилітають до нас зимою. Їх тут кілька десятків, цих птахів. Давайте послухаємо, що кажуть люди, чому вони обирають саме це місце біля Сухого лиману провести свої вихідні. Не дуже часто, але це цікаве заняття, особливо з дітьми. Вот. Кожен рік приходите? Ну, практично, да, кожен год. А чим годуєте? Лебедям я читав, що можна давати хліба, але немного, білого, чорного не можна. І пшеницю вони їдять. От, хліб, пшеницю в основному. Насправді птиць, яких можна тут годувати, чимало. Знову ж таки, це чайки, різні види лебедів, а також і качки, які зазвичай полюбляють моркву. Їм тут її шинкують, ставлять на один з каменів, і вони собі прекрасно на нього виходять і їдять. Тому, якщо у вас є така нагода, їхати з Одеси недалеко, з Чорноморська тим паче, зробити це можна легко, отримати, по-перше, неймовірні фотографії, по-друге, враження, ну і погодуєте птахів, які на вас тут чекають. З 28 по 30 травня в Одесі пройде п'ятий всеукраїнський конкурс молодих піаністів імені Серафіми Могилевської. Участь братимуть молоді піаністи від 11 до 15 років. Конкурс складатиметься із трьох турів. У першому учасників відбиратимуть по відеозаявкам. Призи отримують шестеро найкращих піаністів, а переможець конкурсу отримає право сольного виступу до 10 хвилин на опен-ер-концерті фестивалю «Одеса Класікс». Зазначу, конкурс присвячений педагогу та професору Одеської консерваторії імені Нежданової Серафімі Могилевській. Він відбудеться в Одеському музичному ліцеї імені Столярського. Турніри з фігурного катання «Люмі Денс Трофі», що мав відбутися в Одесі в лютому 2022 року, перенесли. Про це повідомила генсекретарка Української федерації фігурного ковзання Анастасія Макарова. За її словами, все через складну епідеміологічну ситуацію. Наразі нових дат, коли відбудеться змагання, не називають. Також у федерації вирішили розглянути зміну формату змагань. Я додам, конкурсу вже 3 роки. Вперше його провели в лютому 2020 року. В 2021-му його винесли до календаря Міжнародної спілки ковзанярів. Щорічний міжнародний турнір «Люмі Денс Трофі» проводиться серед танцювальних дуетів всіх вікових груп та присвячений пам'яті відомого фахівця фігурного катання Людмили Михайловської, яка зробила великий внесок у розвиток цього виду спорту в Україні та загалом у світі.